Жителі витягають теплі речі та купують дрова, а комунальники запасаються водою. Марганець, що залишився без централізованого водопостачання через теракт на Каховській ГЕС, готується до зими. Влада запевняє, попри обстріли та нестачу води, тепло в помешканнях буде. Місто власними силами збудувало водогін. Це альтернатива масштабному державному проєкту. Його зараз реалізують на Дніпропетровщині, аби забезпечити зневоднені громади життєдайною. Водопровід невеликий, але, за словами тепловиків, його потужності вистачить для заповнення системи. Переважна частина марганчан мають індивідуальне опалення. Кажуть, електрика не дешева, тож взимку економитимуть. Рахунки й торік були захмарні, а цьогоріч і поготів. Тому заощаджуватимуть по максимуму. Вже переглядають теплий гардероб. Тапочки теплі, кофти теплі, штани теплі. Економили дуже. Менше включали. Не дуже, можеш батарею включати на менше, на більше. Економили на всьому. Економитимуть жителі Марганця і на пічному опаленні. Пані Людмила вже придбала 3 куби дров. Каже, цьогоріч вони здорожчали, тому взимку зігріватиметься теплими речами. Ну, в тому році були 700 гривень, в цьому році 1100. Аби система не розмерзлась, не замерзла, бували такі морози, що 10 градусів, тоді більше топилося. А так, одягались потепліше, ну що робити? Як завжди, ми виживаємо. Готуються до зими і комунальники. У місті працюватиме лише третина котелень. Ті, що обігріватимуть бюджетні установи – пенсійний фонд, лікарні, органи влади. Ті, що постачали тепло в дитсадки та школи, законсервували. Бо навчання йде онлайн. І це дуже полегшило підготовку до опалювального сезону, говорять тепловики. Через підрив греблі Каховської ГЕС Марганець залишився без централізованого водопостачання. Тому попри те, що більшість населення вже 7 років на індивідуальному опаленні, наповнення системи води було під загрозою. До 2015 року ми споживали для заповнення теплових мереж, ми витрачали приблизно 900 кубів води. Це тільки для заповнення. Для підтримання її в життєдіяльності це виходило кубів 30-40 в сутки. На зараз ми маємо взагалі об'єм теплових мереж приблизно 300 кубів і з щоденним підживлюванням приблизно 1 куб в сутки. Мережі теплопостачання наразі заповнюють з новозбудованого водогону. Він качає воду з Миколаївського водосховища. Його потужність – десь 700 кубів води на добу. Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть з масово воду. Тобто, ну, там, вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде в резервуарах, підпитка так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води. Створюють резерв води, вибиті через обстріли вікна, забили ОСБ, з колективом постійно проводять інструктаж, адже місто практично щодня під ворожим вогнем. 2 оператори в зміні працюють, вони сутки через 3, 3 суток. З усіма операторами проведено роз'яснювальні роботи щодо обстрілу території і їхні подальші дії. Під час обстрілу працівники будуть знаходитися в безпечному місці, на що не повлияє працездатність котельні наші. На випадок надзвичайних ситуацій, кажуть владці, у Марганці взимку цілодобово працюватимуть пункти незламності. Там містяни зможуть обігрітися та зарядити гаджети. Альона Вєтрова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».